ціни під контролем. На час карантину уряд запровадив регулювання цін на 10 соціально значущих продуктів харчування, ліки та засоби захисту від вірусу. Коли торгівельна мережа збереться піднімати ціну на якийсь товар, на продукти харчування, вона зобов'язана подати декларацію, задекларувати цей факт в Держпродспоживслужбу у вигляді електронного листа. Так мають фіксувати зміни цін на кожну стратегічну позицію. Наприклад, сьогодні вартість гречки від 30 гривень, цукру – 15, за буханку хліба правлять близько 12 гривень. Весь світ практично пішов на карантин, і позакривалися заклади громадського харчування, попит впав. І як наслідок, практично на весь спектр продуктів харчування, зокрема, це стосується і зерна, ціна на світовому ринку пішла вниз. В аптеках ситуація інша. Захисні маски є далеко не всюди. Ціна приблизно 15 гривень. Маленька пляшечка дезінфектора – за 50. Ціна на них трошки відкатилася на відсотків 10-15. Але чи відповідає висока вартість, спровокована попитом, якості? Купили бракованную маску, или у вас есть химический ожог от этой маски, я не знаю, там аллергическая реакция, вы пишете жалобу, вы можете написать в антимонопольный комитет на необоснованную стоимость масок. Головне – зберегти чек. У ньому інформація про підприємця. І це буде доказом того, що конкретний соціально значущий товар викупували саме в цьому магазині. Богдан Стрілець, Юлія Юліна, інформаційна програма «Дзеркало».